Маємо сьогодні нагоду розпитатися про усю ситуацію, яка відбувається в нашій Луцькій територіальній громаді. Чекали ми на це інтерв'ю у нашій студії наживо. Ігор Поліщук, Луцький міський голова. Мої вітання вам, пане Ігорю. Вітаю вас. Ви знаєте, 48-й день війни, і ми з вами мали включення скайпом десь орієнтовно на середині цього відліку. Плюс-мінус був 20-й день війни. Наскільки ось ця ситуація є контрольованою, зважаючи на 48-й день протистояння України проти Росії? От зараз про Луцьк питаю. Зараз у нас відносно спокійно, слава Богу, у нас немає обстрілів, не так часто, як раніше, звучить тривога, не так часто, як раніше, спрацьовує система оповіщення. Однак ми бачимо, що сьогодні ситуація може змінитися в будь-який момент, ми не маємо 100% гарантії безпеки, тому необхідно все ж таки бути обережним, необхідно зважати на це. Дуже часто говорять про Білорусь, тому що ми є прикордонна область, і різні прогнози протягом цих днів звучали. Ми розуміємо, що сценарій сухопутного нападу є малоймовірним, однак ми не можемо на 100% його відкидати, тому маємо враховувати і це. Зараз величезна кількість лучан, жителів нашої громади, зосереджена на волонтерській діяльності. Величезна кількість наших жителів громади служить в Збройних силах України, в територіальній обороні, в добровільчих формуваннях, зокрема батальйон «Луцьк» – найбільше добровільче формування нашої громади. І, звичайно, що ми дуже вдячні їм за те, що вони оберігають наш спокій, за те, що в нас тут зараз є відносно мирне життя, і ми можемо ходити по місту і бути більш спокійними, ніж жителі деяких інших міст, на превеликий жаль. Звичайно, що дякуємо і волонтерам, ті, які пророблять колосальну роботу для того, щоб забезпечити необхідним нашу армію, територіальну оборону, інші формування. Тому така ситуація. Ви знаєте, я можу запитати все ж таки за Білорусь. Ми завжди дивимося зведення Генштабу і ось цей Волинський напрямок, коли ми дивимося по закінченню рядків, все спокійно, переміщень немає, але війська стоять, вони там дислокуються поза межами кордону українсько-білоруського. Наскільки, ось просто запитаю, якщо раптом щось станеться, лучани будуть знати про це? Я вас питала ще минулого разу, але ось як зараз ваша відповідь? Звичайно, що будуть знати. Але треба нам зважати, що Волинський напрямок, дуже часто Генштаб постійно використовує таке формулювання. І ми всі боїмося одразу. Волинський напрямок, однак ми повинні вважати, що в розумінні військових, в розумінні Генерального штабу, Волинський напрямок – це є частина Чернігівської області, Київська область, Житомирська область, Рівненська область і Волинська область. Тому це величезний такий відрізок кордону України і Республіки Білорусь. Тому, коли ми говоримо про Волинський напрямок, це не лише одна Волинська область, а це ті області, які я назвав. Дуже багато було розмов з приводу того, піде Білорусь, не піде Білорусь. Я не є військовий експерт, однак та інформація, яка в відкритих джерелах, дозволяє зробити висновок про те, що є малоймовірним наступ сухопутних військ. З огляду на те, що згідно соціологічних опитувань, лише 3% білорусів підтримує участь Збройних сил Республіки Білорусь в війні Росії проти України. Офіцерський склад і солдати Збройних сил по тій інформації, яка доходить до нас, також не бажають брати участь в цій війні. Вони розуміють, що це не їхня війна, вони розуміють, що з території України жодної загрози для Республіки Білорусь сьогодні немає, і вони не хочуть бути російськими найманцями. Однак ми не можемо бути впевненими на 100%, тому не відкидаємо такий варіант. Ви знаєте, я можу запитати, в нашому місті, от навіть зараз, хто їздить нашим містом, курсує, звертає увагу на ці бетонні перепони, на ці їжаки, зараз десь комунальники навіть підчищають дороги і тротуари біля них, але вони залишаються. До завершення війни вони будуть у місті. Однозначно. І ці блокпости, які є, тобто от це все, що потрібно зараз до такої оборони на крайній випадок, правильно? Наразі не час знімати блокпости, не час знімати протитанкові їжаки, демонтовувати ці всі фортифікаційні конструкції, які є на під'їздах до нашого міста, які є в нашому місті, тому до завершення воєнного стану точно не варто цього робити. Ну і ось ви сказали в своїй відповіді на початку про те, що дійсно люди долучаються до такого масового, величезного волонтерського руху. А він, ви знаєте, зорганізований у нас у драмтеатрі. Ось навіть останній, я просто найсвіжіше. До нас приїхав вантаж, ми повідомляли про це в новинах, якщо дивились попередній блок. Фор-сюр-Мер – це французьке місто. Взагалом Луцьк має багато побратимів, а ось вперше до Франції. Чи буде стяг Франції на Луцькій міській раді і що нам привезли французи? Ми побачимо згодом, поки що рано про це говорити, це перший візит, сподіваюся, що будуть ще візити, хоча
декілька років тому в нас був посол України у Франції з візитом в нашому місті, і його візит був приурочений до відкриття пам'ятника Анни Київській. Хочу сказати, що ми отримуємо сьогодні колосальну міжнародну підтримку, і Україна в цілому, і наше місто також. Ми приємно вражені тією допомогою, яку надає Польща, тому що найбільше вантажів все ж таки йде з Польщі. Це і наші міста-партнери, яких у нас в Польщі найбільше, це і інші міста, які не є сьогодні нашими містами-партнерами. Це Республіка Литва, Литовська Республіка, це і наші партнери з Німеччини, Край Ліпи, з яким у нас партнерські відносини, інші міста, з якими у нас немає партнерських відносин, тому допомога, скажімо, надходить доволі активно. Щодо Франції, привезли нам продукти харчування, засоби гігієни, інші такі першочергові речі, які будуть направлені і військовим, і для допомоги тим переселенцям, які є в нашому місті, а також на ті міста, які сьогодні найбільше потребують продуктів харчування і засобів гігієни. Ну, ось найбільший волонтерський центр, це ось я вже говорила, він про центр нашого міста, не буду говорити про саму локацію, вони це все розвантажили. Наскільки це все скрупульозно документально підтверджено? От я так запитаю. Просто, щоб не було якихось там моментів різних, які можуть виникнути. Адміністративну діяльність цього волонтерського центру здійснюють наші працівники. І вся документація ведеться дуже скрупульозно, оформляється по актах приймання передачі прихід, оформляється по актах приймання передачі направлення відповідної допомоги, чи це військові, чи це інші міста, чи це допомога переселенцям. І ми стараємося максимально чітко всі ці питання контролювати, максимально чітко і справедливо розподіляти цю допомогу для того, щоб вона надійшла саме тим, хто її потребує. Тому що, на жаль, бачимо, що нерідко є зловживання, які пов'язані з благодійною допомогою. Ми не можемо такого допустити в себе, тому під максимальним контролем відбуваються ці всі процеси в тому волонтерському центрі, який знаходиться на Здрамтаті. Ось, до речі, запитаю, з приводу зловживань, а є співпраця от Луцької територіальної громади з координаційним центром обласної військової адміністрації? Ось той, що нещодавно змінив свою очільницю, тут оцей момент, чи немає? Тобто вони, це дві окремі вони організації. Вони працюють автономно, вони отримують свої вантажі, самі на свій розсуд вирішують, як ними розпоряджатися, і ми в цих питаннях фактично не перетинаємося. Ви сказали про те, що все фіксовано, документально затверджено. От плюс-мінус, скільки тонн, десятків тонн поїхали вже в гарячі точки України? Ось так всього скажу. Допомоги видано більше 400 тонн. Більше 400 тонн. Це і допомога в міста. Дуже активно ми допомагали. Київська область, Бородянка, Буча, Ірпінь, інші населені пункти. Це Чернігівська область, Миколаїв. Частково відправляли допомогу в Харків, в інші міста, тому дійсно, суми я десь навіть бачила. Суми, дійсно, величезна кількість допомоги абсолютно різної. І продукти харчування, і засоби гігієни, і одяг, і інші речі. В Харків направляли навіть будівельні матеріали, тому що повибивали шибки і не мали можливості перекрити вікна, тому що просто не було чим, тому нам переслали список потреб, який необхідний для, скажімо, таких поточних будівельних робіт. Ми швидко зібрали цей вантаж і відправили його туди, в Харків. Звичайно, що допомагаємо нашим військовим частинам, тому що також дуже багато є потреб. І продукти харчування, і дизель-генератори, і тактичні речі різноманітні, і засоби захисту, і медикаменти також. Медикаменти дуже активно відправляємо саме на військові частини. Звичайно, що це і наша територіальна оборона Волинської області, і наш батальйон оперативного реагування «Луцьк». Ви знаєте, от все ж таки ми ж маємо небезмірні кишені, я говорю це про всіх волинян, скільки можуть, люди допомагають. Але ось чи не впаде ось той ентузіазм, і чи все ж таки більше цих потреб закривають міжнародні вантажі? Чи це все ж таки добровільні пожертви, те, що приносять люди? Як зараз, на 48-й день війни, ви бачите це співвідношення? Звичайно, що люди не можуть безкінечно допомагати, і ми розуміємо, що величезна кількість людей сьогодні також переживає не найкращі часи, не прості часи в економічному плані, тому що внаслідок воєнних дій, внаслідок запровадження військового стану, багато підприємств зупинили свою діяльність, багато підприємств значно зменшило
активність своєї діяльності у зв'язку з чим і зменшені заробітні плати. Тому, звичайно, що спочатку, скажімо, допомога від фізичних осіб, вона була більшою. Зараз більше міжнародна допомога. Ми фактично щотижня отримуємо по декілька вантажів з-за кордону. Допомагають благодійники, але допомагають всі. Ну, ось, до речі, ця допомога, левова частка, і залишається тут на Волині, і зосереджується в Луцьку для внутрішньопереміщених осіб. Коли ми з вами спілкувалися, як я казала, на переломі з цих 48 днів, плюс-мінус 20-й день війни був, мали 10 тисяч орієнтовно кількість переселенців. Що зараз по цифрах? Зараз плюс-мінус. Нас більше 15 тисяч, тому що лише 10 тисяч тих, хто отримав довідку про статус внутрішньопереміщеної особи, яку видає наш департамент соціальної політики. І ми розуміємо, що далеко не всі реєструються, тому що не всі потребують цих послуг соціальних, інших, які можна отримати за допомогою такої довідки. І кількість людей вона є більшою, тому сьогодні однозначно більше 15 тисяч в нашій громаді знаходиться переселенців, або яких називають внутрішньопереміщених осіб. В нас працює окремий центр для допомоги переселенцям. Він знаходиться в нас в приміщенні нашого палацу урочистих подій, працює на базі управління соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. В різні дні різна кількість людей звертається, однак можна з певністю сказати, що від 500 до 1000 людей звертається, які приходять взяти одяг, продукти харчування, засоби гігієни, дитячі меблі, дитяче харчування, медикаменти і інші речі, які сьогодні потрібні тим людям, які опинилися в дуже скрутній життєвій ситуації. І дуже часто я розумію, що в якоїсь частини лучан є роздратування з приводу того, що ці люди розмовляють на російській мові і інше. Але, на мою думку, ми маємо бути милосердними сьогодні до цих людей. Ми, на щастя, не відчуваємо тих емоцій, які вони відчувають, тому що величезної кількості цих людей вже немає свого помешкання, в когось з них загинули родичі, в когось з них родичі сьогодні знаходяться в містах, які є під окупацією, в когось родичі пропали безвісти. В багатьох з них, на превеликий жаль, повністю знищене їхнє майно, меблі, побутова техніка, одяг, все, що вони протягом свого життя накопичували, всі матеріальні блага, тому, звичайно, що вони знаходяться в дуже складному емоційному стані, і ми маємо поставитися до цього з розумінням. І сьогодні ми, скажімо, вживаємо всіх заходів для того, щоб цим людям допомогти. Це і діяльність нашого центру допомоги переселенцям, який знаходиться в РАЦІ, і видача допомоги щоденно. Це і психологічні консультації, психологічний штаб у нас запрацював з перших днів нового етапу війни, скажімо так, тому що війна вже триває давно. І я хочу подякувати всім волонтерам, психологам, які працюють в цьому психологічному штабі, тому що вони надають психологічні консультації як лучанам, які потребують такої підтримки і потребують такої допомоги, так і людям, які приїхали сюди до нас з інших міст, тому що вони, напевно, цієї психологічної підтримки і психологічної допомоги потребують ще більше, тому що хтось може справитися зі своїми емоціями, хтось може опанувати себе, а хтось потребує допомоги спеціаліста для того, щоб це зробити. Ну і, звичайно, що варто відзначити важливий, на мою думку, дуже важливий соціальний проєкт. Це соціальні їдальні для переселенців, проєкт, який ми реалізовуємо спільно з фондом «Ігри Палиці» тільки разом. Починали з однієї соціальної їдальні в 4-й гімназії, потім почали розширятися, 26-та школа, 24-та гімназія, і завтра вже запрацює в нас ще одна соціальна їдальня в 9-й школі, тому що кількість людей постійно збільшується. Сьогодні щодня гарячі обіди отримує близько 2000 переселенців, і щодня ми відзначаємо збільшення кількості осіб, які звертаються до нас у ці соціальні їдальні. Обіди хороші, скарг фактично не надходить, і перше, і друге, і салат, і чай або компот на вибір, і булочка, фрукти. Тобто намагаємося робити так, щоб цей гарячий обід, щоб він був ситний, щоб люди наїдалися. Є можливість взяти з собою, якщо хтось має одноразовий посуд або приносить свої лоточки. І в лоточки також можна взяти з собою ці продукти харчування, якщо хочеш поїсти пізніше, ввечері або на наступний день і так далі. Тому сьогодні ми бачимо по кількості тих людей, які звертаються, що цей проєкт, він є дійсно дуже своєчасний, дуже важливий. І сьогодні в нас немає інформації щодо того, що десь в інших містах ще безкоштовно харчують на постійній основі таку кількість людей. Ну, я хочу всім нагадати, що адреса ось цієї 9-ї школи, де відкриється завтра їдальня, це Потапова, 30,
школа номер 9. Тобто можете відшукати за цією адресою, і вже завтра від 12 до 15 там будуть харчувати людей. Так, з 12 до 15 всі соціальні їдальні працюють в цьому проміжку часу, з 12 до 15 години. Просимо, будь ласка, якщо є необхідність така, звертайтеся і отримуйте гарячі обіди. Ви знаєте, я просто от можу запитати, наскільки максимум ми можемо прогодувати людей? Ну, от, мабуть, ви теж собі це запитання ставили. Наскільки вистачить у нас комбінату шкільного харчування, продуктів? Комбінату шкільного харчування вистачить набагато. Питання в коштах, тому що, звичайно, що на це йдуть кошти і фонду, і кошти міської ради. Ми спільно фінансуємо цей проєкт. І сьогодні це чималі кошти, однак ми сьогодні повинні, просто це наш обов'язок забезпечити це харчування, ми його будемо забезпечувати. І все буде залежати від можливостей нашого бюджету. На превеликий жаль, ситуація з бюджетом дуже складна, тому що протягом березня не працювала величезна кількість, підприємств, установ, організацій. Зменшилися відрахування в місцевий бюджет і в державний бюджет, звичайно, що також. Це щодо податкової реформи маємо на увазі, правильно? Змін. Поки що податкову реформу на собі міста не відчули, тому що в нас ідуть інші види податків, в нас іде податок з доходів фізичних осіб, щодо нього змін немає. В нас іде акциз з продажу алкоголю і тютюну, акциз пального. І от, зокрема, за попередній місяць, за березень місяць, держава забрала акциз. Фактично, нам не перерахували його. З 1 квітня акциз скасовується на час воєнного стану. А це щонайменше 5 мільйонів гривень для нашого бюджету. Звичайно, що зменшилися відрахування по ПДФО, по інших платежах. І в нас бюджет за березень місяць недовиконання більше 20 мільйонів. Окрім того, вчора до нас прийшла інформація, що рішенням Кабміну в нас вилучено 60 мільйонів гривень освітньої субвенції. Тобто тих коштів, за які сплачується заробітна плата нашим працівникам освіти. Також необхідно буде вирішувати цю проблему. Ну і поки що, щодо наповнення нашого бюджету, в нас мало оптимізму, на жаль, тому що я аналізую кожен день наповнення бюджету по різним статтям надходжень, і по податках, і по інших платежах, і аналізую з аналогічним періодом лютого, січня, і ми бачимо, що буде недовиконання бюджету в цьому місці. Тому буде складно, але ми будемо робити все для того, щоб базові потреби наших жителів громади, щоб потреби найосновніші переселенців забезпечити. Мушу запитати, на чому будемо затягувати паски? От де припинено? Звичайно, що на капітальних видатках. Це і капітальний ремонт доріг. На превеликий жаль, нам не вдасться зробити стільки доріг, якщо нам взагалі вдасться щось зробити в цьому напрямку, як ми планували на початку року. Нам не вдасться зробити якісь ремонти в навчальних закладах. Очевидно, що не вдасться зробити стільки скверів, як ми планували, стільки об'єктів спортивної інфраструктури. Зараз рано про це говорити, тому що ми зможемо робити будь-які роботи тільки після завершення воєнного стану, розпочинати нові об'єкти, тому що сьогодні постанова Кабінету міністрів, яка обмежує фінансування і визначає ті види фінансування, які можна робити в період воєнного стану, не дозволяє нам заплатити навіть за поточний ремонт доріг в нашому місті, що, на мою думку, має відбуватися і зараз. Тому що, тобто казначейство не пропускає ці рахунки? Не пропускає ці кошти. Нам підрядники, ми попросили підрядників, вони зробили в борг певну кількість роботи, там, де було це найкритичніше. Це вулиця Набережна, ближче до перехрестя з вулицею Героїв УПА, окремі інші вулиці. І зараз теж просимо потихеньку робити ці ремонти. Звичайно, що як тільки казначейство почне випускати ці кошти, ми розрахуємось, тому що десятки тисяч жителів нашої громади і тих людей, які приїхали до нашого міста, користуються щодня дорогами, і інфраструктура міста має бути в порядку, наскільки це можливо в умовах воєнного стану. Але я хочу всім сказати водіям, ми раптом потрапляємо в якусь вибоїну, не нарікаємо і знаємо, що хтось їсть ситий обід, той, хто втратив сьогодні домівку і має нагоду бути в теплі в нашому місті, адже ви чули, прихистили ми 15 тисяч людей, тож будьмо, знаєте, смиренними. Дивіться, приїжджали до нас поляки і вивели такий спільний діалог про те, що можемо допомогти нашим підприємцям експортувати туди нашу продукцію. Це капля в морі чи це допомога? Ми побачимо по результату, стараємося зробити все для того, щоб економіка нашого міста працювала. Зокрема, з перших днів нового етапу війни ми запустили наш Луцький центр підтримки евакуації бізнесу.
Сьогодні працівники цього центру ведуть діалог з багатьма підприємствами, які розглядають нашу громаду як потенційне місце для перевезення свого бізнесу сюди. Багато є різноманітних заводів, фабрик звертається, які вже сьогодні оглядають складські, виробничі приміщення, оглядають земельні ділянки і планують переїзд свого бізнесу, тому що на тих територіях, де він знаходився, сьогодні бізнес проводити неможливо внаслідок зруйнованої інфраструктури, дороги, теплопостачання, водопостачання, електропостачання. Вони розуміють, що це буде відновлено не скоро, і тому сьогодні розглядають нашу громаду як потенційну територію для перевезення свого бізнесу. Однак ми хочемо допомогти сьогодні і нашому бізнесу. Сьогодні наші працівники завершують розробку, скажімо, алгоритму дій, як ми будемо працювати, і ми будемо старатися спілкуватися з нашими містами-партнерами за кордоном, це і Польща, Республіка Литва, інші партнери, які в нас є, для того, щоб запропонувати їм ті товари або ті послуги, які надають наші підприємства, підприємства, які знаходяться в нашій громаді, щоб вони, ці підприємства, могли експортувати ці послуги або товари до наших партнерів, і таким чином ми підтримали додатково бізнес. От, зокрема, в нас була делегація, був віце-маршал Люблінського воєводства, в нас був президент одного з міст в Польщі. Я вже з ними проводив діалог з приводу того, щоб вони розглянули таку інформацію, і та інформація, яка нами буде надіслана до них, що вони розповсюдили її серед бізнесових кіл тих воєводств або тих міст в Польщі, де вони мають можливість це зробити. Тому будемо працювати і в такому напрямку, для того, щоб наші підприємства також мали хоча б якусь підтримку і могли працювати на експорт. Будемо чекати реакції від тих розісланих брошур і інформацій з приводу роботи наших луцьких підприємств. Ті, хто захоче здійснити релокацію бізнесу, вони можуть очікувати на якісь от знижки, навіть орендної плати, складів, приміщень, земельних ділянок? Так, ми працюємо індивідуально в кожному випадку. Звичайно, що найперше – це консультативні послуги, це послуги по знаходженню вільних приміщень, по знаходженню виробничих приміщень, складів, інші консультації, допомога в налаштуванні бухгалтерії. В нас є також волонтери, які безкоштовно допомагають налаштувати бухгалтерський облік і так далі, і так далі. І знижки, і ті, скажімо, преференції, які ми готові надати, ми обговоримо з кожним індивідуально. Ви знаєте, от мушу запитати, повернутися до теми переселенців назад. Дуже багато приїхало чоловіків і приїхало багато професіоналів, ну погодьтеся, з інших міст, які готові сьогодні допомагати. Яка ваша позиція взагалі ось до допомоги їх для нас? Ну ось, наприклад, вони ж можуть долучатися. Я сьогодні чула, 31 людина вже працевлаштована, це по обласному центру зайнятості. Чи вони вичікують тут? Можливо, сьогодні ви знаєте їхню багато позицію? Сьогодні багато з них іде працевлаштовуються в різні підприємства, установи, організації. В нашому місті вже працює це і лікарі, і представники інших професій. Вчора я мав зустріч із керівником тролейбусного депо міста Маріуполь. Він приїхав до нас, в наше місто, і також буде працевлаштований в нашому комунальному підприємстві, луцьке підприємство електротранспорту. Він має величезний досвід. В них значно більший був тролейбусний парк, тому що місто значно більше, і ми його досвід використаємо в покращенні роботи нашого комунального підприємства, луцьке підприємство електротранспорту. Тому, звичайно, що якась частина працевлаштовується, але ми розуміємо, що якась частина просто чекає, коли зможе повернутися до себе в місто. Але якась частина, на вашу думку, мала би все ж таки вступити до Збройних сил України або до тероборони, до добровольчих формувань, аби захищати все ж таки той край, куди вони приїхали? Звичайно, що так. Хочу сказати, що з перших днів, як тільки почали до нас приїжджати переселенці, наш департамент соціальної політики при постановці на облік таких вимушено переміщених осіб одразу надсилає інформацію військкомат для того, щоб військкомат вживав дії щодо постановки їх на облік. Після того, як військкомат ставить їх на облік, він уже відповідності до віку, відповідності до того досвіду, який має та чи інша людина, вирішує подальшу його долю щодо призову або не призову його в армії. Звичайно, що якась кількість людей не стає на військовий облік, однак кожен, хто змінює місце проживання, зобов'язаний згідно закону України про військову службу стати на облік того чи іншого військкомату на території того населеного пункту, де він перебуває. За невиконання таких вимог, звичайно, що наступає відповідальність.
Ну і до інших тем можу запитати. Одне із питань, яке нещодавно піднімали мої колеги 12-го каналу з приводу зміни дати початку війни, 1941, це що зазначено на меморіалі, коли ми проїжджаємо проспектом Василя Мойсея, ну і за зміну символіки, яка є сьогодні на постаментах на Луцькому меморіалі. Яка ваша думка і позиція, чи вже щось ведеться в цьому напрямку? Вже ведеться. Вчора я в суботу дав доручення повністю здійснити моніторинг нашого меморіалу, визначити всю символіку радянську, всю символіку, яка є ворожа до України, до всього українського, запланувати і провести цей демонтаж в найближчий час. Окрім того, змінити дату початку Другої світової війни з 1941 на 1939 рік. Хочу сказати, що я завжди з великою шаною і з великою повагою відносився і відношуся до подвигу героїв, які ціною власного життя, власного здоров'я зупинили коричневу чуму в часи Другої світової війни. Я з величезною вдячністю і з особливим трепетом завжди відвідував тих ветеранів, учасників бойових дій Другої світової війни, які ще сьогодні живі, їх залишилось дуже небагато. Намагався особисто відвідати, привітати і відвідую і привітаю цього року також. Але в час, коли російські фашисти вбивають наших військових, коли вони знищують наші міста, коли вони знищують нашу інфраструктуру, коли вони вбивають цивільне населення, коли вони вбивають і гвалтують жінок і дітей, коли вони вбивають людей літнього віку, ми не маємо права допускати присутності символів, таких, які є на нашому меморіалі. Тому дане відповідне доручення сьогодні вже активно працюють над його виконанням. Ну і ось інше прибирання завжди до Великодня, воно стосувалося не тільки, знаєте, підбілювання парканів, зокрема, це і на меморіалі, прибирання цієї території, а всього міста. Чи буде в нас до Великодня те, що було завжди? От були якісь загальноміські толоки, збиралися на річці Сапалаївка, ми кожного року говорили, скільки ми звідти всього дістали. Це був якийсь такий масовий рух, а в нас залишається фактично от зараз католицький Великдень за декілька ось плюс-мінус днів, і вже буде Пасха в нашому місті, а потім за плюс-мінус тиждень буде Великдень для усіх. Толока буде, вона запланована на цю п'ятницю на сайті Луцької міської ради, на сторінці департаменту молоді і спорту Луцької міської ради у Фейсбук є перелік цих локацій, на яких буде здійснюватися толока. Ми бачимо, що навіть в Харкові, в місті, де ведуться постійні обстріли, де дуже складна ситуація, люди виходять на толоки, вони перебувають в Чернігові. В інших містах люди приводять свої міста до порядку, тому я вважаю, що ми також можемо вийти на таку толоку і разом доєднатися до того, щоб зробити нашу громаду чистою. І ви знаєте, в такий непростий час ця толока, вона не тільки має практичне значення для того, щоб прибрати наше місто, але й вона не має таке значення об'єднавче. Ви знаєте, я думаю, що ця толока – це таке гарне нагадування про той період, коли в нас не було війни, і можливість людям поспілкуватися разом, можливість отримати психологічну розрядку, тому що фізична праця, вона в цей час також особливо така корисна, вона також може мати позитивний психологічний вплив. І чудова ініціатива, яку ми щороку проводимо. Звичайно, що не так масштабно буде цього року, як в попередні роки, однак толока буде проводитися в цю п'ятницю. Побачимо, чи не буде корективів, тому що якщо буде всю п'ятницю йти дощ, звичайно, що ми будемо змушені перенести і змінити цю дату, однак завтра ми вже скажемо остаточно, попередньо це на п'ятницю. Якщо буде повітряна тривога, от сьогодні обідня перерва. Якщо буде повітряна тривога, тоді будуть люди спускатися в укриття, всі локації вибрані максимально, скажімо так, щоб було недалеко до укриття, тому якщо буде повітряна тривога, люди проходять в укриття. Ну, але всіх запрошуємо стежити і знайти для себе таку можливість, знаєте, розрядки такої емоційної, плюс на природі, вивільнити свою енергію і попрацювати на користь міста, навіть якщо ви приїхали сюди і хочете, щоб воно було ліпшим і гарнішим. Як ми зможемо наших переселенців пригостити до Великодня або ж подарувати їм частину, знаєте, наших традицій? Можливо, щось вже буде в цьому напрямку здійснюватися? Я думаю, майстер-класи що ми... вже йдуть. От, так, я, майстер-класи великодні, традиційні, які проводять наші заклади культури, вони йдуть. Окрім того, хочу сказати, що наші заклади культури переформатувалися, вони проводять заняття з арт-терапії для дітей і для дорослих.
І ця арт-терапія, вона також може стати хорошою такою психологічною розрядкою, допомогою в подоланні складних емоційних станів. Ми сьогодні працюємо з благодійниками над тим, щоб в нашому центрі допомоги переселенцям також видати якісь святкові набори. Звичайно, що ми щороку намагаємось видати такі святкові набори і тим соціально незахищеним категоріям, які є жителями нашого міста. Тому будемо в такому напрямку працювати. Ми говорили про це з Ліною Галан, і вони теж там десь планують уже навіть спекти великодні Пасхи для того, щоб пригостити всіх, хто приїхав до нашого міста. Але Великдень має бути, погодьмося. Ви знаєте, зі світу пониці, як то кажуть, бідному сорочка. Я зараз говорю про гроші, от якось так всі гуртом, ось навіть сьогодні, так, Луцька міська лікарня, вона віддала частину своїх коштів, поділилася там чим могла. Міська рада сьогодні закупила бронежилети, скинувшись теж грошима. Ви віддали свої надбавки і премії. Це рішення, воно самовільне, чи когось там примусили в міській раді скинутися на бронежилет? Не примушували, але я вважаю, що це сьогодні наш моральний обов'язок – поділитися частиною своїх доходів для того, щоб придбати ті речі, які можуть зберегти життя нашим військовим, тих, хто захищає нас на Сході, тих, хто захищає нас в територіальній обороні. І сьогодні я опублікував цю інформацію, і дуже багато людей почало запитувати, чому не на передову, чому територіальній обороні. Я не можу зараз розповсюджувати інформацію, але повірте, що бронежилети також потрібні і нашій територіальній обороні, і батальйону «Луцьк», тому ми повинні максимально працювати над цим. Хочу сказати, що до такої ініціативи в нас доєдналися підприємства і «Луцьтепло», і «Луцькводоканал», і «Луцькспецкомунтранс», також «Луцьке підприємство електротранспорту». Всі разом більше 1,5 мільйона гривень зібрали. Частина просто перерахувала їх на кошти, на рахунки, на яких збирають кошти на підтримку Збройних сил України. Ми вирішили придбати ці бронежилети, 6-й клас, передали їх територіальній обороні нашій. І, звичайно, що такі ініціативи будуть в майбутньому повторюватись. Також будемо повторювати для того, щоб максимально допомогти нашим військовим, для того, щоб забезпечити їх тим, що сьогодні є найбільш необхідним. Ну і на сам кінець маємо буквально 2 хвилини до завершення нашого ефіру. От 48-й день війни. Ви знаєте, ми все з кожним днем надіємося, що він буде останній. Ми скажемо вам 49-й, а завтра перемога. Але всім треба, знаєте, дещо сили, витримки для того, щоб цієї перемоги дочекатися. Не стомитися, не перегоріти, об'єднуватися. От на сам кінець, все ж таки, і таке зараз завершення посту, воно теж дуже для багатьох таке страждальне, ось це вистраждання цього Воскресіння Христового. Що ми скажемо усім? Ви знаєте, нещодавно прочитав свідчення таке одного із в'язнів німецьких концтаборів, і він в своїй розповіді, він вижив в концтаборі, він свою розповідь, вона була доволі довгою, але не буду переказувати, він сказав, що було 3 категорії людей, які знаходились там в концтаборі. Ті, хто вважав, що все пропало, все закінчилось, ті, хто вважав, що скоро все закінчиться, що це ненадовго, і ті люди, які просто сконцентрувалися на щоденних своїх справах, які робили ту щоденну роботу, яку їх заставляли робити. І найпершими психологічно зламалися та категорія, яка вважала, що все пропало, що нічого не буде, і та категорія, яка вважала, що все швидко завершиться. На превеликий жаль, сьогодні ми не знаємо, коли завершиться ця війна. Звичайно, що ми сподіваємося, що вона якомога швидше завершиться нашою перемогою. Абсолютно точно ми не маємо жодних підстав сказати, що все пропало, тому що ми бачимо, які героїчні успіхи роблять наші військові, наші Збройні Сили України, як виборює право на незалежність, на своє життя, на своє майбутнє наша країна. І ми бачимо ці свідчення, що ніхто не очікував, навіть з наших міжнародних партнерів, що Україна протримується більше 3-4-5 днів, а вже ми стільки часу не те, що протрималися, ми відтісняємо ворога, і сьогодні Збройні Сили, скажімо, проявили такий героїзм, мужність і професійність, яку від них ніхто не очікував. Тому ми точно не можемо сказати, що все пропало. Сьогодні я вважаю, що кожен має зосередитися на тому, чим він може бути корисний в цій ситуації, чим він може допомогти. І навіть просто робота на своєму робочому місці, щоденна, чесна робота, вона, це є вже внесок в перемогу. Тому що
Україна має жити, Україна має функціонувати. Ті міста, які не знаходяться сьогодні під окупацією і не знаходяться в зоні активних бойових дій, мають працювати, люди мають ходити на роботу для того, щоб економіка нашої країни жила, тому що економіка фінансує ті витрати, за які здійснюються воєнні дії, за які купляється зброя, та яка купляється засоби захисту і все інше. Хочу сказати, що сьогодні ми повинні зберігати спокій і ми повинні тримати наші емоції в порядку. Це дуже важливо, тому що психологічна війна, яку проводить ворог, вона є дуже важливою складовою війни в цілому. Ворог сподівається, що ми стомимося, що ми морально виснажимося, що ми зламаємось, і це вже буде перемогою. Тому ми не маємо на це права. А для цього ми маємо, для того, щоб цього не відбулося, ми маємо кожен займатися своєю справою, робити все від нас залежне, для того, щоб ця перемога наступила максимально швидко, вірити в Україну і вірити в Господа. Щиро бажаю кожному напередодні такого великого християнського свята, Великодня, Воскресіння Христового, щоб Ісус Христос воскрес в серці кожного з нас і щоб Господь воскресив Україну, тому що після такої війни наша перемога – це дійсно буде воскресіння. Дякую. Саме цими словами завершуємо наш ефір наживо. Нагадаю, Ігор Поліщук, Луцький міський голова, був гостем в ефірі 12-го каналу. Сил, терпіння і мужності вам. Ну і на завершення скажу, що дійсно кожен сьогодні працює на своєму робочому місці. Вся команда 12-го каналу робить усе для того, аби ви отримували достовірну інформацію щогодини. Тож будьте з нами і не перемикайте, бережіть себе.